приїхав купувати нову жниварку. Ходімо. Де жниварка? Ага. Шукаєте нову жниварку? Так. Це та, що зменшує витрати свого власника? Так. Це та, що працює на 20% ефективніше? Так. Це та, витрати на яку окупаються за 300 гектарів? Так. Це та, дизайн на якої заздрить Феррарі? Так. Ходімо, я вам покажу. Жниварка!